Віктор Вовк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, народ виніс свій вирок президенту Порошенку та засвідчив своє прагнення до радикальних змін. Новообраний президент Зеленський отримав великий аванс довіри від наших громадян. Українці очікують від президента Зеленського сильного лідерства і перемог, зокрема на міжнародній арені. На дипломатичному фронті пріоритетом нового глави держави має стати повернення миру і окупованих територій Донбасу і Криму, перемога над агресором. Водночас на нього швидко чекають міжнародні випробування. Кремль не марнує часу і не дасть йому шансів на навчання. Провокація Путіна з паспортним указом – не лише черговий акт агресії, а й неприхований тиск та психологічна атака на новообраного президента. У відповідь на наївні бажання Володимира Зеленського провести прямі переговори з Путіним, той чітко показав, що вестимо їх з позиції грубої сили і погроз. Путін хоче скористатися недосвідченістю та очевидною неготовністю Зеленського до нової ролі у реальному житті. У демократичній зміні влади в Україні та прагненні українців до миру Путін побачив шанс нав'язати Україні та її міжнародним партнерам власні умови та забаганки. Будь-яка слабкість в цей момент матиме далекосяжні наслідки та призведе до поразки. А з іншого боку, Порошенко нав'язує українцям та Зеленському міф про начебто ефективність своєї зовнішньої політики та її нібито безальтернативність, що є великою неправдою. Порошенко лише плив за подіями та марнував час і можливості. Через це Україна має сьогодні вкрай слабкі міжнародні позиції, як принижений прохач. Продовження меншовартісної політики Порошенка – це дорога в нікуди. Ми бачимо в програмі нового президента окремі правильні тези щодо змін зовнішньої політики, що дають деяку надію. Від початку російської агресії Олег Ляшко пропонував сильні альтернативи, які ігнорувалися владою або реалізовувалися з великим запізненням. Ми наполегливо радимо президенту Зеленському не бути заручником спадщини Порошенка та не бути залежним слабаком. Не боятися невдоволення світових лідерів, захищаючи Україну, та нагадати країнам-гарантам про їх зобов'язання за Будапештським меморандумом. Не боятися вимагати зміни переговорного формату з Мінського і Нормандського на Будапештський. Не боятися відкрито заявити про смерть Мінських угод. Команда Олега Ляшка готова допомогти президенту Зеленському проводити сильну зовнішню політику, якщо він проявить дух і волю відстоювати перед світом національні інтереси України. На терезах – доля України. Дякую. Запрошую до слова народного